Свято вас! Сергій Бозан! Шановне зібрання, як зазначив Олександр Миколаєвич, дійсно, наше сьогоднішнє свято тісно пов'язано із традицією історичною святкування і вшановування українського козацтва та свята Пресвятої Богородиці. Козаки, захищаючи свою державу, вважали, що саме Богородиця є їх заступницею. І тому так символічно, що 14 жовтня відзначається і День українського козацтва, і свято Пресвятої Богородиці, і День захисника України. До слова запрошується заступник голови Вітовської районної ради Сергій В'ячеславович Красівський. Всім доброго дня. У кожного чоловіка у серці живе справжній дух українського козака, патріота, який гідний захищати та обороняти нашу незалежну країну, нашу державу. Вітаю вас з цим чудовим святом, державним святом, а також прийміть щирі привітання від голови Вітовської районної ради Матвієва Ігоря Семеновича та усього депутатського корпусу з цим державним святом. Міцного здоров'я та всього самого найкращого на свято. Шановне зібрання, ми з вами живемо на звичайно складному світі. Але поєднує нас одне – це любов до нашої батьківщини, любов до України, любов до українського пісенного слова, любов до українського пісенного слова у виконанні чарівної жінки. Тому з нагоди свята саме для вас, шановні захисники, своє музичне вітання вам дарує артистка Миколаївської обласної філармонії Ольга Паньків. Thank you.
цим днем, з Днем захисника України, хочеться побажати вам міцного здоров'я, добробуту, злагоди та мирного неба над головою. Зі святом вас! І наступна пісня – це «Прохара Каті» «Бойко, земля моя». Коли пісня берегами